відновили втрачене. За 4 місяці після атаки в Івано-Франківському університеті нафти і газу відбулося чимало змін. Зокрема, корпус номер 1 Інституту інформаційних технологій, що зазнав найбільшого руйнування, нині на фініші відбудови. За словами ректора Ігоря Чудика, тут замінили всі вікна, відновили покрівлю та чи не найголовніше – відновили пошкоджені аудиторії. Більше 300 вікон в цьому корпусі замінено. Площа даху – це більше 3200 квадратних метрів. Повністю замінена вона на металочерепицю, на сучасну, з відповідним рівнем утеплення. Даний корпус ще стоїть в черзі на термомодернізацію фасадів, відповідно до програми, яка передбачає НЕФКО, передбачає утеплення освітніх закладів. Відновили й одну з найбільш пошкоджених аудиторій. Саме перед її вікнами стався вибух, унаслідок якого тут не вціліло нічого, окрім навчальних парт. Адже стеля була повністю зруйнована, а стіни пошкоджені осколками. Ви бачите, зараз повністю все тут є відновлено. І можна говорити вже про можливість надання тут освітніх послуг, але наразі ми сюди ще студентів не заводимо, тому що ще йдуть певні опоряджувальні роботи. Наразі із закладеного бюджету на відновлення освоєно вже 70 мільйонів гривень. Втім, ще 2 великих об'єкти потребуватимуть капітального ремонту. Це навчальний корпус номер 7 та ангар-лабораторія «Сіменс». Її відновлення обійдеться в 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ведуться роботи по підготовці проектно-кошторисної документації, вона вже на стадії експертування, виконує цю роботу Київський інститут містобудування та архітектури, але це вже на 25-26 рік. Ну і відповідним чином буде ще доволі тривалий період потрібний для того, аби ми повністю зробили не тільки відновлення того, що було, а покращення того, що у нас є сьогодні. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.